Ейфелева вежа є не лише в Парижі, є вона і в Тернополі, наприклад, є і в Чернігові. І просто зараз, оскільки 189 років тому народився інженер та архітектор Гюстав Ейфель, який і спроектував цю вежу, ми сьогодні розкажемо вам про Ейфелеві вежі, які є в Україні. Так, тому що, до речі, більше ніж 500 по всьому світу є різноманітних копій цієї Ейфелевої вежі, але й в Україні теж в багатьох містах є ця споруда. Що ж, у нас на прямому зв'язку з нами Лілія Лобур з Тернополя і Олександр Котенко з Чернігова. Доброго вам ранку, доброго колеги. Доброго ранку, колеги. Доброго ранку. Привіт. Лілія, розкажи, будь ласка, про свою вежу, хто її встановив і для чого? Так, саме у Тернополі теж можна відчути себе, наче у Парижі. Адже майже 6 років тому тут встановили біля однієї із турагенцій Ейфелеву вежу. Правда, вона дещо менша, тобто значно менша від свого оригіналу, зате вже встигла стати улюбленою локацією тернополян та гостей міста. І про те, чому, власне, виникла ідея встановлення Ейфелевої вежі, правда, її копії, поговоримо з її ініціаторкою Надією Піговською, яка прийшла сьогодні до нас для цього включення. Доброго вам ранку! Скажіть, будь ласка, така чудова локація, маленька копія Парижу у нас в Тернополі. Чому вирішили її встановити і чому саме тут? Ну, наша сім'я дуже любить подорожувати. Перша наша закордонна подорож була, власне, до Парижу. В Парижі в мене жила бабуся. Наша родина була розділена. Знаєте історію України, коли сім'ї розділялися, операція «Вісла», частина родини залишилася, переселена була, власне, до Тернополя, а частина родини була вислана до Парижу. І ще в ті часи, коли подорожі не були такими легкими, на запрошення бабусі перше я, власне, відвідала була Париж. Це був початок 90-х, попасти до Парижу вже не було так просто. Ну і перша локація, яку я побачила в Парижі, власне, була Ейфелева вежа. Звичайно, це справило на мене неймовірне враження відтоді. Це один з моїх улюблених таких туристичних об'єктів. Ну, не тільки, напевно, мій, всіх туристів у цілому світі, один з таких знаних туристичних об'єктів. Ну і коли в мене з'явилася така можливість втілити цю ідею в життя, я сама тернополянка, все життя прожила на вулиці Руській, пропрацювала на вулиці Руській, тому ця локація, тому ця вежа, власне, тут. Розкажіть, хто, власне, втілював ваш проект і чому саме на цьому місці вона розташована? Ну, на цьому місці, повторюсь, все моє свідоме життя пройшло на вулиці Руській. Ми тут живемо, працюємо. І, власне, що вам пропонували навіть у парку? Так, пропонували нам у парку її встановити, але все ж таки прикипіли ми до цього міста. І хотілося все ж таки, щоб не тільки тернополяни, а й гості міста легко її знаходили. І ви щодня, от ви неподалік працюєте і бачите, як приходять люди і, власне, фотографуються тут. Скільки людей і як часто приходять? Знаєте, коли ми її встановлювали, я навіть не думала, що вона стане такою популярною. Швидше ми, ну, це був подарунок від нашої сім'ї місту, але коли ми працюємо і бачимо, як щодня люди фотографуються коло неї, спочатку це, звичайно, були тернополяни, діти, потім почали влаштовувати, ми спостерігаємо і фотосесії, молодята, коли випускні, дуже багато людей фотографуються, але найприємніше мені те, що її шукають і фотографуються коло неї вже гості міста. Я дуже горда тим, що такий наш маленький подаруночок для міста став такою родзинкою, такою невеличкою туристичною принадою. Супер, дуже вам дякую, теж особисто це одна із моїх улюблених локацій. Інколи приходжу сюди і теж мрію потрапити колись у Париж і побачити справжню Ейфелеву вежу. Студія. Лілія, бажаємо тобі цього, звичайно. Дякуємо тобі за включення. Бачимо, що в Тернополі, не знаю, як в Парижі, а в Тернополі сніжить. І така повноцінна зимова погода. Дуже казкова атмосфера. Так. Яка погода в Чернігові і якого розміру там Ейфелева вежа? Дізнаємося просто зараз. Олександр Котенко з нами на зв'язку. Олександр, доброго ранку тобі. Добрий ранок, друзі. У нас також сніжить. Передноворічний настрій Чернігів приготував для всіх. Я зараз безпосередньо знаходжусь на вулиці П'ятницькій, точніше на перехресті вулиці П'ятницька та Київська. Тут знаходиться наша Чернігівська вежа. Ходімо зараз до неї. Біля неї вже чекає людина, яка 20 років тому її зробила. Ось так вона виглядає. Чернігівська вежа, можна її побачити.
Так, а поруч зі мною, пане Василь, добрий вам ранок. Добрий ранок. 20 років тому зробили цю вежу. Що спонукало цьому? Яке натхнення прийшло? Добрий ранок. У 2002 році я працював на підприємстві громадського харчування, що тут було розташовано, до складу якої входила кафе «Етуаль». І вона себе позиціонувала як французьке кафе паризьке. І щоб якось було видно, що це якесь має відношення до Парижу, тодішній власник цього підприємства Сергій Вікторович Нуренко спитав мене, що ми можемо таке зробити, щоб це було видно здалеку. Я відповів, що у мене є мій дядько Жура Володимир Григорович, мій рідний дядько, який є коваль, і коваль, і він може зробити щось подібне на Ейфелеву вежу. Так це подібне чи це все ж таки аналог? Тобто я знаю, що тут все точно в копії зроблено. Так, да, ми тоді роздрукували з інтернету фотографії, ніяких розмірів у нас не було, ми все це робили в співвідношенні, пропорції однієї деталі до другої. Тобто це робилося все на глаз, але як потім вияснилось, це точна копія, розмір, масштаб тут абсолютно з оригіналом. Ось так, друзі, на око робилась наша чернігівська Ейфелева вежа, але як виявилось, що це оригінал. Ейфелеву вежу в Парижі будували 2 роки, на неї витратили 1,6 мільйона доларів. Скільки часу витратили ви і скільки грошей вона коштувала? Ну, тоді грошей це, мабуть, було десь доларів 300, це я так пам'ятаю точно. А по часу, ну, мабуть, місяця два, це точно, місяця два. Отже, друзі, місяця два вежа будувалася, аналог вежі у Парижі. Дмитро, покажи її ще трошечки, як вона виглядає. Чекаємо всіх в Чернігові, готові запропонувати вам шматочок Парижу саме тут, на вулиці Київській, на перехресті вулиці Київській та П'ятницькій. Олександре, а ще раз, яка висота цієї вежі? Пане Василь, дійдіть до мене, будь ласка, яка висота цієї вежі? Я думаю, що метрів за 7. Пане Василь думає, що метрів за 7. А конкретно, не пам'ятаєте? Бо адже 20 років тому її будували. Не пам'ятаю. Ми можемо вас запросити приїхати, ми взяти рулетку і поміряти разом. Слухайте, я з задоволенням. Саш, хто полізе міряти, скажи? Що ще раз? Хто міряти полізе? Я думаю, що це буду я, але напроти разом зробити це з Олександром. Обов'язково зробимо, як щойно будемо у Чернігові, можемо поїхати туди і виміряти точну висоту цієї Ейфелевої вежі. Дякуємо тобі, Олександре. Дякуємо, Олександре. Гарного дня. Олександр Котенко щойно був прямо включенням з Чернігова. Говорили про Ейфелеву вежу. Саша, ти був в Парижі? Бачив Ейфелеву вежу? Піднімався? Так, піднімався. Це, напевно, одне з найбільших, що мене вразило у Парижі. Справді дуже гарно.